Ти як із попереджаю вас, наразі буде проводитись відеофіксація нашого спілкування. Да вообще насрать. Закону про національну поліцію. Я тебе просто объясняю, ти як із моніторинга, ти собі дозволила сісти свою колесницю, при этом приїжджати їх проверять. Ти ж не думай, ми ж не тільки поліцейських задрачуємо і пытаемся, щоб вони служили. Ми ж і моніторинг. Я ще раз вас дуже прошу розмовляти нормально. Зрозумілою мовою. Ти, ти поймеш русський язик? Та я вас розумію, поймеш? Але ви не використовуйте, будь ласка, ось цю лексику. Чого? Тому що це неправильно, розумієте? Скажи, що ще запрещено закон. Це ділова мова. Ми з вами спілкуємось, ми з вами не друзі. Я не знаю, якщо ви так собі дозволяєте. А що, нужно друзями так общатися? Якщо ви спілкуєтесь так з друзями, або з людьми, яким це нормально. Я общаюсь іменно... З працівником поліції, безумовно. Я это сказав? Я это сказал, что с працівником поліції на таком языке. Я кто по вас? Я общаюсь с теми правонарушениями, которые вы себе позволяете. Я не правопорушення, я працівник поліції, розумієте? Ви з моніторингу. Я працівник відділу моніторингу. Ви себе дозволили приїхати на на своїй колеснице з технічною несправністю. С технічною несправністю. При этом ви як моніторинг, неважно, какой это будет батальон. Ви себе дозволяєте задрачувати поліцейських і заводити дисциплінарні. Я не буду з вами розмовляти, якщо ви будете продовжувати розмовляти нецензурною лексикою. А я що, сказав щонебудь? Ви навіть не розумієте, де ця лексика. Я тільки що сказав щонебудь? Який ви використали тільки що? Тільки що? Який? Глагол, який ви використовували тільки що? Пиздець, блядь, нахуй, сука. Все, я вас... Вот вам, это я использую. Вам необходимо мое посвящение, будь ласка. Да, конечно. Так, ты не нервничай. Я не нервничаю. Яценко Ольга Сергеевна, инспектор видеомонитора та аналитического обеспечения. А ну подожди, до какого она действует? До 22-го. Да что вы переживаете? Я не переживаю. Я сам переживаю, когда с мониторингом общаюсь. Скажите, пожалуйста, почему вы себе позволяете нарушать правила дорожного движения? Вы працівник поліції? Та я, ви моніторинг, ви їх задрачуєте. Ви їх задрачуєте. Я не буду з вами розмовляти, ви знову використовуєте лексику, яку хорошо. Не прийняти. Ви на них, заводите по вашим требуваннями, іменно по вашим. Особисто я? Ні. Та я не знаю, не важно. Так а на що ви туди, ви в мене запитуєте, а я хочу, щоб ви передали далі. То у вас є така можливість, ви маєте подождите. Будь-яку можливість. Ну, по факту, я говорю, вы себе, как отдел мониторинга, позволили сесть, приехать на неисправном автомобиле. При этом, днем, ночью, неважно, какая-то смена будет, какой батальон, вы позволяете себе за жетоны, за бодикамеру, за однострой полицейским заводить служебки. Згідно дисциплінарного статуту. Ви готові понести відповідальність? Всі поліції також якимось чином вас стосується, і ви їх вважаєте неправомірним. Ви також це робите. Послушайте, я за справедливість. Ми мені не важно, хоч ви будете з відділу президента. Мені також. Понимаете, ви собі дозволяєте нарушити правила дорожнього движения. Це ви так вважаєте. То бишь вы хотите сказать, что трещина лобового стекла вам позволяет это сделать как мониторинг? Вы знаете, когда она выникла? Скажите, будь ласка. А ну давайте на камеру скажите, что оно у вас сегодня треснуло. Я запитую у вас. Скажи, что оно сегодня треснуло. Я запитую у вас. Чи вы чуете мои питания? Конечно, потому что я стою... И какая ответ на это питание? Конечно, оно уже давно треснуло. Когда давно? Ну, давай експертизу зробимо. Давайте зробимо експертизу. Якщо маєте часто натхнення, будь ласка. Почому ти собі дозволила сісти на неисправну колесницю? Ви знову щось повторюєтесь. Почому ти собі дозволила? Почому ти далі хорошо катаєшся, а не поїхала в автохазу? Наразі ми робимо це. Так садись і їдь туди, а не туди. Ви зі мною спілкуєтесь. Так не треба, а ти приїхала їх перевіряти, все у них хорошо, я їх перевіряю. Я не знаю, чому я сюди приїхала. Я їх перевіряю здесь, ви, я не знаю, щоб вони несли нормальну службу. Чи ви маєте такі... А ти тільки і ждеш, кого ж приписюнить за однострой, или хто-то там ще щось, где-то щось делает. Тільки і ждете. Це все, що ви хотіли сказати? Барибину звони, скажи, пусть дає нормальну машину. Садись, їдь в автохазу. Будь ласка, не розказуйте, що мені робити. Я говорю, садись, їдь. А я вам кажу, не розказуйте, що мені робити. Я говорю, садись, їдь в автохазу. Садись, їдь.
Ты просто не сможешь тут стоять нормально, я тебе просто это обещаю. Я кажу вам, кто вы такие, чтобы давать. Да я тебе объясняю, я тот человек, который знает законодательство, понимаешь? Дуже приємно мати. А ты одела форму и позволяешь себе ездить, ну ничего страшного. Так запомни, полицейские при этом, когда находят у человека трещину лобового стекла, находят еще другие правонарушения и выписывают постановление. Как ты думаешь, это не обидно? Причина из вашей зупинки трещина. Про, про обидно, про справедливость. Про справедливость. Так, короче, и про то, и другое. Будь ласка, не розказуйте, що мені. Я ну ж так кажу, сядь, поїдь, устрані. Я ж не кажу, що вам робити. Я садись, знаю, що мені робити. Їдь, устраняй. Держава надала мені освіту для того, щоб розуміти, що мені робити під час того, як я несу службу. Ну я тебе не, просто... Не, не вам мені казати, що ось садись, не садись, іди, не іди, роби, не роби. Ну я будь буду це говорити. Ви ж вічно нікчемний. Ну тобі ж вони не можуть це сказати, тому що вони тебе немножко вважають, наверное, либо бояться. Потому что, не дай бог, Ольга на меня сейчас заведет служебку, и мне ж потом отписывайся. И потом минус по бабкам пойдет. Мы знаем, как вы проводите служебные вот эти не вот... Не надо взагальнивать. Я еще раз говорю, мониторинг... Вы со мной особисто не стыкались, что я за працівник моніторингу, або не працівник, або что, вы не знаете. У вас немає ніякого ставлення до мене. Ты давно в моніторингу? Давно мониторю. Значит, не попадалось просто так. Ты хочешь сказать, что я до тебя просто доколупался? Ну просто вот так вот. Я не знаю, я ничего такого вам не сказала. Скажи мне, я просто... Я не собираюсь. Я бы себя тогда не уважал, если бы я просто бы до тебя доколупался. Тогда любого полицейского, причем здесь только ты. Вот мне просто теперь интересно становится мониторинг все больше и больше. Потому что когда вам нужно, вы полицейских наказываете. А когда нам нужно, и у нас есть все доказательства, вы их покрываете во главе с Барыбиной. Дивіться, ви наразі узагальнюєте, я вам кажу, не узагальнюєте. В смысле не узагальнюєте? То я і вам в прямому смысле, не узагальнюєте. А ти що, другую форму носиш? Ви не особисто зі мною спілкуєтесь вперше, як ви кажете. Ніколи не стикались. Ви кажете, що я якимось чином когось покриваю, чи щось роблю. Чи щось інше. Немає. Ти хочеш сказати, що ти на пацанов служебки не заводиш? Що означає, хто такі пацани? Є працівники на поліцейських, хорошо, на поліцейських. Поліції, і якщо в їх діях є порушення законодавства. А в твоїх діях є правопорушення? Скажи, в твоїх діях є? Я буду відповідати. Є, скажи, да чи ні, що ти починаєш розказувати. Яке в мене порушення? Що в мене? Ніякого порушення. Объясняю. Она, если ты не в мониторинге, я просто водитель, грубо говоря. Какая разница? Ну я понимаю. Значит, она должна была, как отдел мониторинга, сказать: Саша, берем другой автомобиль, потому что, не дай бог, попадемся на этого гребаного Вадима. Насчет МОСВ выносить. Понимаешь? Потому что мы за мониторинг много тоже наслышаны, понимаешь? Я понимаю, что транспортный засіб уехал. Мы зараз робим... Машин просто... пешим, пожалуйста, в пешим. Слушайте, пешим. Ви не знаете, что відбулось. Знаю, звездочка моя, знаю. Коли? Понимаешь? Коли? Уже давным-давно. Давным-давно? Это какой еще? Я тебе скажу, еще Алла, наверное, звездочка моя ездила на этом автомобиле. Я не знаю, Алла, про где? Алла, такая я маленькая, зірочка, маленькая. Про що ви маєте на увазі? Звездочка моя, ты тоже ездишь на неисправном автомобиле. Дивіться, ви ж коли кажете, то ви ж відповідаєте за свої слова. Ну як ви кажете, що давно? Ми з вами бачились. Ну, это не сьогодні. Ми з вами бачились, ну відносно недавно. І ви не бачили цього. Это не сьогодні. Я говорю, що не сьогодні. Потому что я, не работая там, я знаю много чего. И знаю, как особенно... Навіть заздрю вам. И знаю, как отдел мониторинга работает, понимаешь? Ты будешь, ты будешь писать по этому поводу рапорт? Я працівник, если с необходимости, если мне скажут, что есть керівництво... А, то бишь ты хер ложила на это все. Я повторюсь вам, если вы будете використовувати лексику, яка не сприйнятна для людей, що, а я в тому числі і людина, так.
для вас, може, це новина, я в тому числі, окрім того, що працівник поліції... Давай, що ти ще будеш Конституцією пользуватися. Безумовно. А що, я тебе, ви думаєте, я тебе тайну, мене в громадянських правах ніхто не принижував. А коли ти будеш, ти будеш на гражданці, тоді ти будеш не користуватися. На даний момент ти повинна виконувати тільки закон. Дивіться, ви щось... Ну, дивіться, це окрема тема для розмови. Якщо ви хочете, ми з вами обов'язково, але не сьогодні. Я просто говорю, если ты, допустим, не сделаешь то, что необходимо сделать, даже рапорт, а мы узнаем, у Барыбина было, написала ты рапорт или нет. Так что мне скажет мое керівництво с приводу того, что мне необходимо довести информацию с того, в смысле довести? У тебя техническая неисправность. Друзья, вот, пожалуйста, отдел мониторинга. Пожалуйста, отдел мониторинга. Ольга, звездочка моя, себе позволила сесть на эту прелестную колесницу, но, сука, она поломана, вы понимаете? Посмотрим, что в комментариях люди понаписывают. Как себе отдел мониторинг позволяет нарушать правила дорожного движения? Скажи, где брезовики? Где вот брезовики на Outlander'е? Ви задаєте мені питання, якщо вам необхідно знати, які технічне оснащення, ви маєте право написати запит, і вам скажуть. Або це буде Mitsubishi якийсь там відповідь вам. Скажи, не повинні тут бути? Вказаний автомобіль, скажи, як відділ моніторинг, повинен бути чи не має бути в комплектації? Скажи, ти як відділ моніторинг, повинен чи ні? Я наразі не є тією особою, яка там є. А людей за брізовики, твої поліцейські, наказують, розумієш? Ви узагальнюєте. Это ж охренеть можна. С трещиной лобового стекла. Отсюда, посмотри, даже видно. От камера как отчетливо передаю. Дуже хороший телефон. Та это самый дешманский китайский телефон. Я столько не зарабатываю, сколько вы, понимаешь? Що ходите с айфонами там последними. Я не маю. Особенно у меня даже таких прикольных часов нету. Понимаешь? Короче, ты будешь что-то делать с ним или нет? Я ж не пишу. Оля, скажи, будешь прямую делать или нет? Прямую щось робити. Все, я жду, я в понедельник приеду, проверю. Друзья, как-то так. В общем, вы знаете, что делать.